Вже не вперше ці люди з тривогою в очах шукають правди, протести, мітинги під обласною радою і все заради того, аби зберегти підприємство у рідному землі. Спочатку селяни Пасічної мали перекривати дорогу, аби їх почули місцеві посадовці. Однак згодом влаштували у клубі збори. На підприємстві працює майже 300 людей. На збори змогли прийти майже 150. Люди кажуть, їхнє колись потужне господарство занепадає, а ресурси хочуть прибрати до рук невідомі. Ви подивіться, що робиться це полотнече. Ви подивіться на це село, що з нього зробилося. Одні бур'яни кругом. Підпорядковане господарство Національній академії аграрних наук. Саме вона створила це підприємство. На конкурсній основі керівника призначають згори. Люди ж хочуть бачити коло рідної землі господаря. Давайте триматися. Не треба цим пенсіонерам сміятися з людьми. Завтра не буде розгоспу, післязавтра не буде села. Корову ту не буде куди вивезти. Теперішній керівник господарства переконує, значних боргів у Пасічної немає. Значний прибуток дає реалізація молока, а нестачу палива на жнива можна буде компенсувати продажем збіжжя. А ми за молоко маємо кожен місяць, от зараз 2 мільйони, це дає нас 1 680 000 700 зарплата і податки, ще лишається на енергоносії 300 тисяч. На зборах селяни вирішили самі почати робити кроки, щоб зберегти господарство. Аби бути самостійними, їм потрібно вийти з НВЦ «Соя», куди підприємство до цього часу підпорядковується. Хоча, згідно статуту, НВЦ «Соя» Національної академії аграрних наук має лише договірні відносини з підприємством, що базується лише на науковій діяльності та розробках. Той орган, який призначає на конкурсній основі, той призначає ІВО. Тобто це Національна академія аграрних наук, ніяка не СОЯ. Фактично СОЯ перевищила свої повноваження, тому що вона взагалі не повноважена була призначати керівника. Присутні на зборах проголосували за вихід з підпорядкування НВЦ «Соя». Проте розвиток подій тут не передбачуваний, адже вже не вперше селяни просять владу захисту. Я би вам запропонував все ж таки утворити тут зараз, можливо тимчасово, але все ж таки утворити загони місцевої самооборони. Для захисту важливо тоді контора, це складські приміщення і так далі, щоб такий варіант можливий. 270 робітників підприємства хочуть працювати у своєму рідному селі, тож готові знову вийти на протести чи їхати під обласну раду, адже лише так зможуть відстояти своє право на гідну працю без рейдерства та обману. Тетяна Москальчук, новини телеканал ТВ7+.